Працівники Хмельницького відділу поліції продовжують досудове розслідування справи про отруєння собак, каже старший інспектор сектору моніторингу відомства Людмила Борестовська. Ухвала суду винесена ще 9-10 місяця 2018 року з приводу проведення розтину вказаних тварин. Наразі експертиза ще не виконана, оскільки вона була призначена в Хмельницький район село Шаровечка ветеринарну районну лікарню, оскільки в них відсутнє необхідне лабораторне обладнання. Дані по даних тваринах аналізи проводять в місті Хмельницькому по вулиці Сітінського, 26, це лабораторія, на вміст в тварині якихось психотропних речовин, лікарських засобів, а також, чи був тварини сказ. Так як наразі ці експертизи ще не виконані, тому слідство триває. Йдеться про отруєння собак, котре сталося 3 жовтня. На цьому відео видно, як двоє чоловіків підкинули щось тваринам. За словами члена Хмельницької громадської організації захисту тварин «Врятуй життя» Олени Голубничої, вони – працівники міського спецкомунтрансу. Одна з камер вуличного відеоспостереження зафіксувала факт того, що працівники спецкомунтрансу отруїли собак, а саме двох вуличних собак, яких за півтори години від моменту фіксації було доставлено у ветлікарню, що у Шаровешці. Одна собака була доставлена екіпажем поліції, другу привезли наші волонтери. Одну собаку врятувати не вдалося через велику кількість отрути в організмі тварини, каже Олена Голубнича. Коли була зафіксована ситуація того, що працівники спецкомунтрансу займалися такою справою, відповідно підняли шум, написали заяву у поліцію, звернулися безпосередньо до нашого міського голови. І цих людей було звільнено на наступний день. І відкрито кримінальне впровадження. За коментарем ми звернулись до директора комунального підприємства «Спецкомунтранс», та він відмовився спілкуватися, посилаючись на те, що справою займається поліція. За словами головного лікаря Хмельницької районної ветлікарні Кирила Чумакова, останній випадок з отруєння собаки, з яким йому довелося стикнутися, стався 5 днів тому. Порівняння за період 5 останніх років до випадку, про який всім відомо, про отруєння собак на загод зерно, ми десь приблизно підрахували 400 отруєних собак. 400 отруєних собак, половина з яких безпритульні, половина свійські. Отак людина виходила з твариною гуляти в двір, підбирала отруту, травилась. Закінчувалося це чи літальним ісходом, чи цілодобовою роботою по врятуванню цієї тварини. Вікторія Бондар, Віктор Кривий, Іван Мовчан. Новини Поділля. Центр.